Владислав Берг, Кизрак Шарадислав. Принимал участие в CFCK Cup 2018. Ребята очень все-таки пробрасывает себе. Отдал передачу не точно. Юра перехватил мяч. Вратарь команды Острога Задубывания. И сейчас мог бы быть такой. Вот сейчас посмотрим. Удар Ратаниканова попадает в великую китайскую стенку команды Феникс. Вратарь на выходе. Нападение. Удар по воротам. Арбитр не фиксирует нарушение. Капонисты. Сейчас под правую ногу пробивает капонисты и в каком прыжке. Цалик отдает на Юраса, пробивает Юрас, еще один сейв. Подступы, чаще меняться и держать высокий темп игры. О, команда Укрга задумывания. Всего три замены. Но сегодня вроде погода уже была более-менее. А желтую карточку у нас получил Константин Красольский. Вот такой вот необязательный шестиметровый капонисты. Капанистый, я думаю, дуже псох, який удар, і навіть сумно побачу розвернутися, Янковський щось пробив, і буде момент, ні-ні-ні, і такий момент змарнував. Reasons, and I got my walls. Still got that feeling, but I'm too old to die young now. Too old to die young now. Above or below the ground. Yes, I'm too old to die young now. Still the good Lord might let me down. Святослав Юрас, здобування команда. Як гру вашої команди сьогодні цінте? Ну, так як в нас була велика перерва літня, можна сказати, було досить важко війти в гру, тому що не було ігрового такого тонусу, не займались аж так активно літом. Ну, вважаю, що непогано не виграли, але і не програли. Був шанс навіть перемогти, вигравали 1-0 в рахунку. Ну, на другий раз, думаю, мусимо виграти обов'язково. А чого от не вистачило до перемоги? Що там в кінці сталося? Ви трошки чи розслабилися, чи просто фізичних кондицій не вистачило? Що таке? Ну, бачите, в нас заміни було тільки там троє людей, тобто, можливо, дійсно не вистачило нам декількох провідних гравців, які сьогодні були відсутні, і нам не вистачило, може, більше замін, і сил чуть-чуть не вистачило під кінець. А надалі збори будуть кращими? Звичайно, ми якраз входимо в сезон, ми будемо боротися тільки за перемогу далі. А як взагалі оцінюєте свої шанси? Тільки-тільки перемога, нічого менше? Звичайно, ми вже в Urban League задали тонус в минулому році, тому будемо так і тримати, старатися. Я зрозумів. Ну, в будь-якому випадку, вітаю вас з цим результатом. Я думаю, для вас він позитивний в зв'язку з такими зборами. І бажаємо удачі в наступних поєдинках. Дякую.
side.